Печерський райсуд Києва обирає екс-міністру запобіжний захід. Генпрокуратура наполягає на триманні його під вартою. Григорій Пирлік знає подробиці. Зараз на прямому зв'язку. То, Григорію, чи є вже рішення суду? Валерія, у судовому засіданні вже півтори години триває перерва. Суддя видалився у нарадчу кімнату для ухвалення рішення. Поки можу переповісти, чого саме домагаються сторони процесу. Представники прокуратури наполягають на тому, щоб Олександр Лавринович був заарештований саме на триманні під вартою. І чому саме слід тримати під вартою пана Лавриновича, представники прокуратури у ході засідання пояснили так. Звісно, тому не передбачено статтєю 177 КПК України ризики, які дають підстави вважати, що Лавринович може переховуватися від органів досудового розслідування по суду, а також знищити або сховати речі та документи, які мають суспільне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на свідків та іншого підозрюваного у даному кримінальному провадженні, запобігання змови, з яким останнім чинили заказаний злочин, незаконно впливати на інших свідків у цьому кримінальному провадженні, а також перешкоджаючи кримінальному провадженню іншим чином. Адвокати Олександра Лавриновича вважають, що достатнім буде найм'якшого запобіжного заходу – це особисте зобов'язання. І, як пояснив представник-захисник Лавриновича Євген Солодко, що якби пан Лавринович хотів втекти, він би втік і попросив додати до матеріалів справи копію закордонного паспорту екс-міністра. Дійсно, він має певні соціальні зв'язки і має певну репутацію. Тому будь-яка протиправна поведінка, зокрема ухилення від досудового розслідування суду, є з точки зору його репутаційних ризиків неприйнятно. Окремо звертаю увагу на ксерокопію закордонного паспорту. Чому я звернув увагу, що справа розслідується вже більше року? За цей час мій підзахисний тричі виїжджав за кордон. Тричі повертався. Якщо суд обере тримання під вартою, то за законом слідчий суддя має також обирати розмір застави. І прокуратура наполягає, щоб застава була обрана у сумі понад 8,5 мільйонів гривень. Екс-міністр юстиції перед засіданням у коментарі журналістам заявив, що таких грошей для сплати застави у нього немає. Але є в сина, який є керуючим партнером адвокатської контори. Можемо послухати думку екс-міністра. Я не знаю. Принаймні, він мені зателефонував, він сказав, щоб я не хвилювався, що він організує заставу, якщо тому буде потреба. Сам з кимось, це вже, я думаю, що може хтось з вас знає його, він достатньо публічний. Валерія, ми залишаємося біля суду, і якщо протягом випуску буде винесено рішення, ми його вам повідомимо. Дякую. Григорій Пирлік з Печерського райсуду столиці чекає на рішення щодо запобіжного заходу колишньому урядовцю Олександру Лавриновичу.